Сьогодні субота, 7 вересня, в ефірі програма «Час». Вітаю. У цьому випуску про таке. Повернулися 35 українських полонених і політв'язнів уже в Києві. Нова поліція. В Мукачеві набирають патрульних. Іспити для медиків. Студенти скаржаться, вищі схвалюють. Шкільна форма за і проти. Українські моряки, захоплені в полон Росією, і кілька політв'язнів повернулися додому. Загалом із російських в'язниць визволили 35 наших співвітчизників. Україна у відповідь передала таку ж кількість утримуваних осіб. Літаки з Києва і Москви вилетіли сьогодні о 12:26 і приземлилися о 1:30 дня. Серед тих, кого погодилася віддати російська сторона, 24 моряки катерів «Бердянськ» та «Нікополь» і буксиру «Яни Капо». Їх полонили у листопаді минулого року в Керченській протоці. Росія звинувачувала усіх в незаконному перетині кордону. Моряків звільнили у Росії під особисте зобов'язання уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової, сказав їхній адвокат Микола Полозов. Також повернулися в Україну Олександр Кольченко і режисер Олег Сенцов, яких затримали в Криму ще у 2014 році. Журналіст Роман Сущенко, звинувачений Росією у шпигунстві, а також Володимир Балух, Микола Карпюк, Станіслав Клих, Павло Гриб, Євген і Артур Панове, Микола Сезонович і Едем Бекіров. У списках росіян на обмін були вказані 33 особи. До них додалися Володимир Цемах, який причетний до збиття літака рейсу MH17 над Донбасом, і Кирило Вишинський, колишній український журналіст, обвинувачений у державній зраді. Визволених українців зустріли в аеропорту Бориспіль, де зібралися керівники держави і близько 100 родичів уже колишніх полонених. На Хустщині п'яний водій мікроавтобуса збив жінку і двох дітей. Аварія сталася у селі Хустець близько 13 години 6 вересня. Як повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття, чоловік, який був за кермом «Мерседес Спринтер», не впорався з керуванням і виїхав на узбіччя дороги. Там він наїхав на пішоходів 32-річну жінку із двома дітьми віком 3 і 7 років. Обох дітей у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення районної лікарні. Водій, 51-річний мешканець Мукачівського району, був нетверезим. Під час медосвідування у лікарні в нього виявили 2,7 проміли алкоголю. Зараз водій під вартою, його автомобіль поліція вилучила і помістила на спецмайданчик, а слідчі з'ясовують обставини аварії. У Мукачеві урочисто відкрили набір у патрульну поліцію. За словами правоохоронців, такі зміни позитивно позначаться на подальшій роботі та підвищать їхню ефективність. Відтепер місто буде забезпечене більшою присутністю екіпажів патрульної поліції. На святі із нагоди відкриття підрозділу побували і мої колеги, тож далі більше. З нагоди відкриття нового відділу та набору поліцейських до лав патрульної поліції у Мукачеві на центральній площі міста відбувся урочистий захід за участі правоохоронців. І покажем, що ми браття козацького роду. Нова поліція працює на Закарпатті з 2015 року. Весь цей час підрозділ розташовувався в Ужгороді. Зараз прийняли рішення про розміщення частини підрозділу у Мукачеві. Зі слів самих патрульних, це зробить службу більш ефективною та полегшить умови праці. Хочеться і хочеться працювати, але все ж таки кажуть, що якщо відкриють управління патрульної поліції в Мукачеві, це, ну, для, як для мене особисто, це буде дуже добре, тому що з добираннями дійсно є проблеми. За словами правоохоронців, такі зміни позначаться позитивно на подальшій роботі та підвищать ефективність. Відтепер місто буде забезпечено ще більшою присутністю екіпажів патрульної поліції. Це був такий крок на зустріч патрульним для того, для зручності, для комфорту і для безпечності мешканців міста Мукачево. Тому це питання однозначно актуально і стоїть, скажімо, пріоритетом в нашій діяльності. Зрозуміло, що люди, які проживають безпосередньо в місті Мукачево і в прилеглих районах, будуть набагато менше часу витрачати для того, щоб дістатися до роботи, для того, щоб дістатися з роботи додому. Це полегшить несення служби, умови несення служби. А також дуже важливо, що для мешканців міста Мукачева це збільшення присутності поліції, тому що зрозуміло, що вся перезмінка, все буде відбуватися тут і буде в будь-якому разі фізично більше екіпажів
на вулицях міста. В обов'язки патрульних буде входити патрулювання міста та району, а також трьох трас – Мукачево-Берегово, Мукачево-Нижні Ворота та Мукачево-Хуст. Наразі до служби в лавах мукачівських патрульних запрошують понад 100 людей. Якщо підрозділ буде збільшуватися, то відповідно правоохоронці розширять межі патрулювання. Зарплата патрульним получає, ну, скажімо так, на руки, як по-простому кажучи, 10 тисяч гривень. Ведеться такий умовний рейтинг патрульних, кращий патрульний, що місяць заохочується, плюс за участь у різних, там, за розкриття, за рятування життя і здоров'я людей, надання якоїсь допомоги, за спортивне досягнення. Далі завжди додатково преміюється з департаменту патрульної поліції. Варто додати, під час заходу кожен бажаючий мав змогу ознайомитися з автомобілями, які використовують патрульні, зі зброєю та спеціальною формою з бронежилетами. Студенти-медики цього року можуть складати не один іспит, а три. До екзамену КРОК додадуться тестування із англійської мови та міжнародний іспит IFOM. Іноземці, які вчаться в Ужгородському національному університеті, проти такого нововведення, кажуть, не готувалися і ризикують не перейти на наступний курс. Але в університеті запевняють, що усіх попередили вчасно. Три іспити, а не один, цього року можуть складати студенти медичних факультетів. Якщо раніше доводилося складати тільки КРОК, то зараз, ймовірно, доведеться ще й іспит на знання медичної англійської мови та IFOM. Студенти-іноземці ужну нарікають, що не знали про нововведення і готувалися тільки до одного іспиту. Все дуже просто. Я приїхала сюди вчитися на четвертий курс. Мені сказали, що влітку потрібно здавати КРОК. Я готувалася і впевнена, що я б успішно його склала. Мені тільки потрібен час, щоб підготуватися. Студенти скаржаться, що дату іспиту КРОК двічі змінювали. Спочатку готувалися його здавати у липні, потім на початку серпня. Окрім того, деякі студенти не знайшли своє прізвище у переліку допущених до складання тестів. Дали нам варіант рішення, що ми повинні, я як п'ятий, должен 6-й курс, останній год, нам опять заново, поставили нам на третьому курсу, повинні написати КРОК і IFOM. Я на IFOM, це нова система, я не должен написати. Список, який універ нам дала, ми поставили. А список нашому ім'я де вийшла? Потирала на дорогу чи де? Я не розумію. Рішення університету просте. Студенти повинні заново вчитися рік, успішно здати КРОК та IFOM, і тоді ми зможемо перейти на наступний курс, але це не рішення. Неділі назад ми сиділи з деканатом, і які прийшли наш два чоловіка з ректорату, і нам поговорять. Вони нам говорили, що ми повинні написати в цьому на новій системі. Я не готовий вдруге вчитися на тому самому курсі. Це не моя помилка чи провина. Чому я повинен платити за помилки? Ми просимо тільки можливості здати і продовжити навчання. Я готовий вчитися, закінчити шостий курс і здати КРОК. За новою системою студент, який не здав бодай один іспит, дійсно залишається на тому самому курсі. Але в університеті запевняють, що всіх попереджали вчасно. Як сьогодні студенти могли знати і писали ці всі екзамени, а вони не знали. В минулому, вірніше, писали тільки КРОК 2, а IFOM 2 ще не писали. Тобто, можливо, його введуть для шостого курсу цього року, а можливо, і не буде його. А можливо, відмінять КРОК, а лишать лише IFOM. IFOM – це міжнародний іспит, який є частиною єдиного державного кваліфікованого іспиту. Таке оцінювання знань студентів є об'єктивним та незалежним. А тому купити диплом неможливо, адже вплинути на результати не може ні сам студент, ні керівництво вузу чи навіть МОЗ. Авторами нововведення є Міністерство охорони здоров'я і Центр тестування. Українські школярі тепер не носять форму. Її скасував президент указом від 20 червня цього року. Раніше громадське об'єднання «Батьки СОС» подало петицію на сайті президента про скасування цього указу. Водночас в обов'язкової форми у школах залишаються і прихильники. Аргументи «за» і «проти» дізнавалися наші журналісти. Початок нового навчального року і знову про шкільну форму. Час від часу в соціальних мережах та медіа здіймаються суперечки довкола її доцільності. І навіть після скасування президентом Зеленським указу про шкільну форму, питання все ж залишається актуальним. Вона якби обов'язує дітей в цьому учебному заведенні вести себе прилично. Вона так неплохо виглядить, і така немножко так, ну, така торжественна, що ли. Да. Ну, щось в цьому є, такий діловий стиль. Я думаю, що не потрібно, тому що дитинка має ходити в тому, що їй зручно і практично для батьків. У прихильників та противників шкільної форми свої аргументи. Чимало вчителів, батьків, школярів вважають, що шкільна форма дисциплінує, привчає до ділового стилю, не відволікає від навчання. Європейські західні навчальні заклади, які себе поважають, ідентифікують себе якимись елементами. Ми не претендуємо на костюм
чи з кроваткою, чи ще щось. Але ми дуже хотіли, щоб це була емблема якась у дитини, щоб це було чи джемпер, чи безрукавочка. І як в дівчат, так в хлопців. Заходиш в кабінет, ти бачиш, що сидять дійсно учні. Ми би зняли багато питань оцієї класики, чи батьки, щоб, як кажуть, не відрізнялися своїх дітей. Я вважаю, що потрібно, тому що всі діти у більш однакових умовах. Нема такого, що хтось так у дітей, хтось так. Тому що дітям тепер властива манера говорити, що от, чому ти так вдягнути, чому на тебе не такий одяг. А так більше всі будуть однаково і не буде дискримінації. Противники ж форми наполягають на тому, що жодним чином вона не впливає на навчання, лише позбавляє дітей індивідуальності, урівнює всіх. Натомість психологи зазначають, що це абсолютно не так. Легше виділитися формою, одягом, верніше, одягом, коли немає форми. І це вже не залежить від дитини, це її батьки. Коли є форма, так, виділитися вже важче. Але чим виділяються? Розумом, дотепністю. Віра Фадів так само вважає, форма дозволяє дітям з родин з різними статками концентруватися не на одязі, а на навчанні, спілкуванні та досягненнях. Треба лише зробити її такою, щоб школяр хотів її носити – зручною та стильною. Зараз сім'ї різні, матеріально по-різному вони стоять. І хтось може собі дозволити дуже гарний брендовий одяг, навіть, можливо, від дизайнерів, хтось – ні. І форма все це вирівнює, і це як добре для одних, так і других. Вони одягають собі вранці форму і не переживають, що їм одягнути, особливо дівчата, що мені завтра одягнути. Форма трохи і дисциплінує, і учень почуває себе таким, ну, учнем. Патріотом школи. Самі школярі щодо шкільного одягу наводять досить цікаві думки та аргументи. Я кожен день ношу шкільну форму. Мені подобається шкільна форма, тому що я люблю знизу одягати темний колір, а зверху світлий. Це моя шкільна форма. Мені подобається, як вона гарно вбрана. Мені вона дуже подобається, я зазвичай ходжу в ній. Я вважаю, що можна і без неї, тому що коли жарко, треба носити її. Хлопцям в них немає юбок, їм треба носити штани. Трошки тяжко вдягати. Я не вмію пуговицю нормально застягати. На мою думку, у кожного свій різний вкус і кожному до вподоби то форма, то джинси. Ну, нам якось без різниці, чи у формі, чи так іти. Я коли ходила в перший клас, то в нас теж завели, щоб носити шкільну форму. І вона мені дуже не подобалася. Мама її купила, а я її лише вдягнула лише на 1 вересня. Ну і в кінець, бо було треба, було вчителі дуже казали, що треба вдягати шкільну форму. Ну, я не люблю. Вдягаєш цю форму і знаєш, що її треба вдягати, бо ти йдеш до школи. Психотерапевти кажуть, форма – це маркер того, що відбувається у школах. І не все просто та однозначно. Батьки проти форми, бо підсвідомо проти неповаги до їхніх дітей. Учителі за, бо хочуть це контролювати. Поки не налагодиться нормальна співпраця, питання шкільної форми буде болючим. Фестиваль ярмарок «Гуцульська бриндзя» уже завтра відбудеться в Рахові. Цього року він стане 19-тим. Розпочнуть о 8-й ранку із виставок народних ремесел та ярмарку продажу продукції вівчарства. Об 11-й з центру міста до амфітеатру «Буркут» рушить хода громад Рахівщини. Гостей там чекає запалення полонинської ватри, мелодії трембіт, мандолін і дрим. А ще учасники і гості зустрінуть вівчарів, які повертатимуться із полонин. У цьогорічній програмі конкурс на найкращу гуцульську овечу бринцю і битва полонинських управ, де змагатимуться у приготуванні традиційної страви – кулеші з бринзою. Оцінюватимуть не тільки смак і вигляд, але й подачу. Проводитимуть і майстер-класи із доїння овець та приготування традиційного сиру будзу. Гастрономічне свято із насиченою програмою і великою кількістю локацій триватиме у Рахові до пізнього вечора. Під час фестивалю-ярмарку відбудеться гала-концерт, участь у якому візьмуть заслужена артистка України Світлана Весна, заслужений артист України Павло Доскоч, учасниця телешоу «Голос країни» Оксана Романюк, суперфіналіст телешоу «Голос країни» Михайло Мирка, гуцул-хуліган Василь Мельникович, кавербенд «Golden Voice» і гурт «Будьмо». Гала-концерт відбудеться за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. А сьогодні в Ужгороді розпочався третій гастрокультурний фестиваль збереження традиції «Hungary Fest 2019». У неділю він також триватиме перед будівлею Генерального консульства Угорщини.
Сімейний захід включає виступи традиційних ансамблів, народні пісні і танцювальні колективи, а також колоритні угорські страви та напої. На фестивалі побувала і наша знімальна група. Батогом вправно орудує гунський солдат 9 століття. На ньому такі ж обладунки, як мали тодішні вояки та справжні лицарі. Це пайсах, сюди йде на саблі, сюди йде на тегез, де положили на свої оружие. Мужчина, вони воїни були, або пастори були. Чому кочевник жив такий був? І діти вже на 6-7 лет вже приготувалися на армію служити. Вони були кочовим народом, жили вони в невеликих наметах, які називали юрта. Юрту зводили з жердин, яку обтягували тканиною чи шкірою, посередині розводили багаття, зверху димовий отвір. Влітку та восени він також слугував як вентиляція. Коли дуже жара, відкриває от це теж наверху, це тюндук, так називається. І от і на двер йде на вітер. І як вентиляція йде вверху, дуже удобно. У подібному помешканні кожен мав своє місце. Чоловіки з правого боку, жінки зліва. На найкращому місці в центрі сидів господар. Гостей розсаджували за подібним принципом. Самі ближче сидіть на газан, це на самі уважані місця. От і самі уважані місця до на двері. Гунський та тюркський народи ще називають Курултай. Їхнім полководцем був Атіла. Деякі вчені вважають, що саме від них і походять угорці. Атіла вже Ужгородський замок построїв, звісно, і що не такий був, як час. А потім, як його затравили, і от і син починав воювати. І тоді Гунська імперія спав. І потім ім'я, от ці колонії сюди-туди двигались, а потім 98-й рік, Апад обратно прийшов на цю територію. Реконструкція тих часів зацікавила і пані Олену із сином. Дуже тяжкий. Дуже важкий. Важка, щоб його не пробили. Ми дуже багато читаємо різних розповідей про історію, і йому дуже важливо побачити якось наочно це. Тому він собі уявляє якось по одному, коли він може потрогати це і якось побачити. А вже тут бачимо епоху Ференца Раковці II. Ця пороховиця можна попробувати мехфуйот. Не виходить. Всякі сокили і шляпи. Борна Башкейс разом з дочкою представляють традиційний одяг. Його шили на основі історичних фактів. У угорців, у поляків була така форма, це східного типу. Це епоха барокко вже східна. І шапки носили. На культурно-гастрономічному фестивалі, звичайно, пригощають угорськими наїдками. Голос твій настоящий угорський. Чірка попрекаш, голяшки. Ушка, все у нас є. Коргей називається воно, із якби слівки йдуть у юшку. Воно перетерто. Тобто цей голосний робився 3 дні. Тобто 2 дні робилася основа, а сьогодні 3-й день вже він доробився. Тобто це дуже великий процес. Мені дуже подобається цей аромат, який відходить від кожного прилавку і просто людей. Теж дуже багато, мені подобається. Ході вокруг дуже цікаво посмотреть. Аромати це рідні, тому що ми угорці. Національну угорську кухню, напевно, куштувати. Бограш, гуляші різні. Дивлюся, там поросята вже готують. Тому, все вкусне. Як і українська кухня, так і угорська кухня. Надзвичайно смачна. Тут також розповідають про відоме озеро Балатон, яке ще називають Угорським морем. Дуже багато туристів приїжджають з різних країн світу. Сезон триває з травня по вересень. Для них ми намагаємося організувати якомога більше цікавих заходів. Є й кулінарні, і культурні. Регіон Балатон також славиться своїми смачними угорськими винами, тому його варто відвідати. Цей 3-й за ліком угорський фестиваль показує угорську культуру та традиції та угорські смаки. Нашою метою було сконцентрувати тут всіх представників угорської культури або всього, що є угорського на Закарпаття. Адже нас тут є багато, ми всі різні. А тут ми намагаємося якнайширше, якнайбільше себе представити. Фестиваль триватиме 2 дні, поза як він досить масштабний, наступного року його планують організувати вже на площі Шандора Петефі.
Ужгород у наступний четвер почне відзначати День міста. Першими заходами стануть тематична виставка у совиному гнізді та ярмарок і лекції, присвячені старіччю офіційної назви Ужгород. Того ж дня відбудеться нічний забіг, який стартує о 20-й годині із площі Театральної. У п'ятницю зранку студенти коледжу культури і мистецтв влаштують на пішохідному мосту флешмоб під назвою «Прокидайся, місто». На вихідних у центрі Ужгорода облаштують солодку вулицю і гастрономічні квартали, проводитимуть безкоштовні екскурсії та дні відкритих дверей у музеях. На площі Петифів встановлять сцену, на якій у суботу і неділю відбуватимуться святкові концерти. Цим завершуємо. Уже завтра в підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Перші навчальні дні – початок року для учнів і педагогів. Шокуючі зарплати – десятки тисяч мукачівським чиновникам. Стратегія розвитку, перспективні плани області, скандальні питання, неоднозначна сесія в Ужгороді. Таким ми побачили день 7 вересня журналісти телеканалу «М-Студіо». Залишайтеся з нами. На все добре!